На цьому відрізку автошляху повним ходом працює дорожня техніка. Перетин автошляхів Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка та М-22 Полтава-Олександрія сьогодні під пильним оком обласної влади та служби автомобільних доріг. Тут розпочалося зведення дворівневої розв'язки. Тут дуже велике навантаження і дуже багато вантажівок, що в свою чергу призводить до великої зупинки та аварійності на цьому автошляху. Будівництво здійснюється в рамках державного інвестиційного проєкту з реконструкції автодороги Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка. У жовтні він вступив в активну фазу реалізації. На даному етапі роботи ведуться, закінчені роботи по підготовлені роботи по путіпроводу. Зараз ведуться роботи по устройству свайного поля. Це так би звати, первоначальний етап по устройству фундаментів. Далі буде влаштування каркасу з арматури та заливання фундаменту. Кошти на проведення цих будівельних робіт йдуть із державного бюджету. Проте обласна влада теж готова надавати дорожникам фінансову підтримку. Будь-який об'єкт, який стосується локально Полтавської області, ми готові це закладати і на наступний 18-й бюджетний рік теж своє співфінансування. Тим більше, я сподіваюся, буде задіяна програма дорожнього фонду, коштів буде набагато більше і вони будуть звільнятися більше вже з обласного бюджету. Тобто в рамках програми співфінансування ми зможемо виділяти більшу суму, ніж в 17-му чи 16-му роках. Зараз пропускна здатність дороги Н-31 – 7 тисяч автомобілів на добу, дві третини з яких – вантажівки. Після реконструкції автошляхом без заторів зможе проїхати до 15 тисяч транспортних засобів.